Привіт усім друзям чотирилапих! З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про 5 найпопулярніших тварин Черкаського зоопарку. А у рубриці «Конкурс» покажемо фото чотирилапих, яким стало найкращим на цьому тижні. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. П'ятірку найпопулярніших тварин у Черкаському зоопарку відкривають птахи. Дивитися на те, як плавають лебеді та качки, можна годинами. Нині колекція птахів Черкаського зоопарку нараховує 272 особини, що зараховують до 13 родин. Усі види птахів демонструють величезне різноманіття кольорів, форм та розмірів. Страуси та емо – крилаті, які найчастіше привертають увагу відвідувачів. Адже таких тварин точно не можна побачити у фауні України. Є тут і ті, які відомі жителям Черкащини. Це чорногузи, лебеді, шипуни, дикі качки, гуски, свійські, журавлі степові, а також колекція хижих птахів, серед них і орлан білоголовий, який мешкає тільки на території Північної Америки. Всі вони дарують багато позитивних емоцій як дітям, так і дорослим, тому і посідають п'яту сходинку найпопулярніших тварин зоопарку. Попри те, що змії на багатьох людей наводять страх, це не заважає їм стати четвертими найпопулярнішими тваринами у Черкаському зоопарку. Для любителів екзотики у зоопарку є тераріум. Різноманіття родини лускатих таке ж велике, як і птахів. Тільки тут вони не такі активні. Зазвичай змії гріються біля лампи і на відвідувачів звертають увагу дуже рідко. На відміну від самих гостей зоопарку. Если мы берем уже террариумную группу, то очень много людей, которые специально приходят посмотреть на змей, на черепах, на пауков, скорпионов. Так что вот, скажем так, 5 групп таких животных, которые как бы достаточно интересны для посетителей. Вони суворі та агресивні, але це все тільки на перший погляд. Родина котових стала третім домашнім улюбленцем Черкаського зоопарку. Ну а хто з дівчат полюбляє гарненьких кішечок, то вам сюди. Рисі, сервали та леопарди не можуть не приваблювати. Їх елегантний вигляд, поведінка та навіть хода закохує у себе відвідувачів. Кошки, многим дуже подобаються кошки, тому завжди вони приходять і дивляться. Тим більше, що у нас недавно з'явився, скажімо, новий вид кошачих в експозиції. Це сервали, дуже цікаві кошки, длинноногі, африканські кошки. Это мелкие кошки достаточно, но очень интересные. Поэтому сейчас они находятся у нас в павильоне вольеры для павильона попугая, и будем готовить для них уже отдельную экспозицию. Скорее всего, мы будем готовить общую экспозицию для африканских животных. И она будет называться, скорее всего, Африка. Нещодавнім жителем зоопарку стали сервали. Вони відразу прийшлися до смаку черкащанам. Уявіть собі, таких африканських красенів можна тримати навіть як звичайного домашнього улюбленця. Сервали – вони народились в Ровенському зоопарку і приїхали з Ровенського зоопарку. Я кажу, що у нас, скажімо, ну, в основному у нас, скажімо, поповнення видового составу йде за счет зоопарку, прежде всего. Дехто з черкащан приїхав спеціально подивитися на цих кішечок. Найбільше сподобалась рись і тигр. Я взагалі дуже просто люблю родину кошачих, сама власниця котика. Тому найбільше таке враження на мене справили саме вони, та й, власне, я прийшла сюди саме їх і побачити. Мені сподобалось, що він що він агресивний, нападає, а тут він спокійний, лежить, на нього можна подивитися, і він, якось сидить зі мною. Другими популярними тваринами у Черкаському зоопарку є примати. Мавпочки просто не можуть не привертати увагу відвідувачів. Традиционно, в принципі, завжди це були обезьяни, завжди були, кстати, медведі і обезьяни, з-за того, що все-таки медведі більш контактні. Ну, а обезьяны из-за того, что, наверное, все-таки очень близкие к нам, да, и вот люди, когда смотрят на обезьян, наверное, каждый где-то в подсознании просыпается, скажем, древний человек или древняя обезьяна, которая вот так себя ведет так же, как иногда и обезьяны. То есть иногда очень интересно наблюдать за посетителями, когда они
пародируют, скорее всего, обезьян, да, и сами становятся теми же обезьянами. В последние годы мы новых видов обезьян не завозили. Поэтому, скажем, те виды обезьян, которые есть, они на сегодняшний день не представлены в экспозиции. Вот, по-разному, то есть, ну, в основном, скажем, это зоопарки и коллекции, зооколлекции, скажем, частных лиц, которые имеют подобные животные, которые поступают. Мавпочки не просто стали другими улюбленцями людини, адже як ніхто знають, як привертати до себе увагу. Бігають, граються, залицяються та навіть випрошують їжу у відвідувачів. Если человек будет что-то протягивать, соответственно, они будут себя вести. Ну, это неправильно, потому что все-таки животное должно быть, вот особенно если мы говорим о больших вольерах, в таких, которых сейчас находятся у нас наши животные, они должны будут находиться в естественной как бы, среде обитания, поэтому вести себя естественно. И я думаю, что когда мы смотрим на играющихся медведей, да, плавающих, так же, как на плавающих выдр, за стеклом, то мы понимаем, что это вот естественное поведение животных. И вот мы всегда призываем, чтобы посетители приходили в зоопарк и смотрели на животных за их естественным поведением, а не за то, что, скажем, они реагируют, как они реагируют на людей. Веселі, жваві та активні. Ці клешоногі посідають перше місце найпопулярніших тварин у зоопарку. Ведмедів завжди обожнювали, їм ніколи не бракувало уваги глядачів. А зараз, коли для них створили комфортні умови, ще й близькі до їх середовища проживання, то вони стали ще більш популярні. Якщо ми говоримо о самих популярних на сьогоднішній день, то ми можемо виділити все-таки пару наших молодых медведей, которые сейчас вот находятся как раз в новом комплексе. Вот, и вот они как раз наиболее популярны среди посетителей, потому что ну, они, во-первых, молодые, достаточно активные, игривые. Учитывая размер вольера и большой водоем, они достаточно активны и в водоеме, и на суше. Поэтому у людей ну, положительные эмоции всегда, когда они видят такое. Зараз цій веселій парі півтора роки. Вони постійно граються та бавляться у воді, а ще обожнюють увагу дітей. Коли клешоногі бачать малечу, ще з більшим азартом стрибають, валяються на землі та бігають один за одним. Вони родились в прошлом году, в январі, в Западній Україні. Вот, и, соответственно, они поступили к нам уже в прошлом году, уже поступили, но в момент стройки, да, то есть вот этот весь комплекс, он строился. Вот, и на этот момент, соответственно, мы, когда запустили объект, соответственно, он были переселены. Черкасці обожнюють фотографувати тварин у черкаському зоопарку. Найкращими світлинами вони поділилися із нашою програмою. Отож, увага на екран. Пам'ятайте правила поведінки у зоопарку і не забувайте, що даючи їжу тваринам, ви можете їй нашкодити. Прежде всего, животные, которые, скажем, у нас в зоопарке, я всегда говорю о том, что они должны быть контактными.
То есть животные должны быть достаточно управляемы. Все-таки, хоть они и дикие животные, но они должны быть управляемы. Поэтому и наши животные, в том числе и обезьяны, и в том числе и медведи, потому что мы к медведям сейчас заходим. Настолько они еще маленькие, поэтому не опасные в этом плане. Поэтому, естественно, со страховкой, то есть мы можем еще заходить. Но они достаточно контактные, ведут себя достаточно как любопытно, они подходят, они смотрят. Есть, конечно, негативные проявления из-за того, что они достаточно контактные. Это связано прежде всего с тем, что у нас по-прежнему некоторые посетители считают, что в зоопарках плохо кормят животных или не кормят животных, и поэтому с собой носят все, что угодно, начиная от банального хлеба и заканчивая там печеньем, конфетами и всем остальным. Фрукты носят, овощи носят. Поэтому мы, скажем, уже много лет пытаемся привить нашим посетителям норму или правило, что в зоопарках животные должны кормиться только специалистами, потому что только они знают, как нужно кормить, чтобы было хорошо для животных. Соответственно, из-за того, что они вот такие контактные, они достаточно близко могут походить посетителя, а медведи иногда могут и просить. То есть, если им бросают что-нибудь, это... Что наша старенькая, у нас старая медведица такая же, она сядет, протянет лапы и будет просить, как маленький ребенок. Поэтому мы просим всегда посетителей, они же как дети, они всегда будут выбирать самое интересное. Я всегда привожу пример, что если у вас маленький ребенок, если вы поставите перед ним утром тарелку овсяной каши, а рядом поставите там торт или положите шоколад, то естественно, что он выберет. Так же самое и медведи. То есть они будут выбирать самое вкусное, хотя не всегда это самое вкусное полезно для здоровья. З вами були ваші вірні друзі Вухаті та Хвостаті. Дивіться нас наступної суботи у цій же порі. Бувайте!